СБУ в Криму формувалося так, що всі ці так звані роки незалежності переслідували кримських татар. В першу чергу, от я сам так один із тих, як активний діяч Меджлісу. Коли ти знаєш, що контрактники, яких ми в перші дні захищали і допомагали їм там, і сигаретами, і їжею, а вже їхні командири здали це частину, то, звісно, от та ілюзія, що на такому етапі своєї боротьби Україна не мала тих сил, щоб війшли в Крим. Не спрощувати. Не можна зробити за отак от щелчком пальців те, що до 2014 року не було чіткої відповідальності центральної влади за територію Криму. Не було національної політики. Я завжди кажу, не вистачало України в Криму. Так, нас називали українці в Криму, кримських татар. Але на майбутнє. От зараз не треба думати, то, що я почув в цих спекулятивних речах. Да? Наказ. Який наказ, коли феодосійський морський полк знаходиться, і в його обов'язок входить перекрити трасу Керчь-Сімферополь, да? А вони, значить, карате нам показували по телевізору, як на їх територію зайшла шобла, і вони їх там вигнали з території.